Друзі, саме з цього моменту починаю відео, як я провела час на Кураж-базарі 2 та 3 вересня. Починаю чомусь цього, тому що саме мушлі я продавала на Кураж-базарі. І не лише мушлі, далі ви побачите. А з приводу них я залишаю посилання на мастер-клас 8 способів декорування мушлі. Дуже цікавий цей мастер-клас, дуже цікаве відео. Обов'язково переходьте за посиланням. Друзі, всім привітики. Це я в шляпі якогось бренду, я навіть не зняла цей бренд, на жаль, щось я забулась. Але я так люблю приміряти шляпи і надію, що я скоро їх буду сама носити все-таки. Скільки вже можна приміряти їх? Пора вже вриватися. Наталія, я вам показую, що я сама продаю. А саме ракушки, постер. Постер, до речі, я продала. Картини, більшість у мене абстрактні та текстурні, саме в таких техніках я малюю. А всі, хто бажає купити і мушлі, і картини, у мене в інстаграмі всі питання пишіть, і під замовлення також я роблю. А також деякі речі, які б хотіла я продати, я трішки помаленьку звільняю квартиру. Тож, все, чим я не користуюся, я все віддаю або продаю. В більшості я багато віддала. Просто так, тим більше в даний час є кому віддавати. Це все, що залишилось, вирішила взяти на Кураж-базарі, там чемоданчик є. Тут я вам показую своїх сусідів. Вони займаються лавандою, роблять масла, сіль, свічки, букетики дуже гарні, букетики в кашпо. Дуже багато чого цікавого. На другий день вони навіть принесли картини. Ще такі зайчики, аромазайчики, які повністю там начинені, набиті лавандою. Дуже все гарне, все якісне і дуже гарний запах. А люди вже цим займаються вже доволі давненько. Дивіться, як гарно все підготовлено. І для мене це якийсь такий поштовх також підготовитися гарно. Мені багато чого не подобалось, як я це все роблю. Не підготовилась і трішки себе ругала в цьому. Друзі, а тут прикраси, які зараз на піку популярності. Послухайте. Всім привіт. Бренд Сідора – це авторське намисто з натурального каміння. Також наші намиста мають на собі латунні підвісочки, які є також ручною роботою львівських майстрів. Намисто виготовляємо на замовлення і по бажанню клієнтів. А можна свої буси надсилати? Ви теж можете? Так, також. Для того, аби перетворити намисто старі, ми отримуємо каміння, матеріал, корал, кераміку, будь-який матеріал і переробляємо на новий лад старі намисти. Мене прям дуже зацікавив цей бренд. Тим більше в мене дуже багато різного каміння, різних бус. І те, що вони можуть зробити все під цей стиль з мого ж каміння. Це просто супер. Друзі, це ще один бренд, в який я просто дуже сильно влюбилася. Ви зараз зрозумієте, чому саме. Дуже сподобались постери. Ви, здається, перший раз на Кураж-базарі, так? Так, це наш перший раз на Кураж-базарі. Вітаю. Нашому бренду вже рік. І історія трошечки сумна, тому що ми мали поїхати з нашого дому Одеси під час війни. Ми пробули 3 місяці там і зрозуміли, що ми просто ментально не справляємось. І ідея створення листівок створилася тоді, коли ми сиділи в Чернівцях і дуже хотіли додому. І ми зрозуміли, що нас, напевно, таких дуже-дуже багато. І ми почали створювати потрошки міста, звідки люди, певно, що поїхали. Це був Харків, Дніпро, Чернігів, Донецьк, Луганськ, Херсон, Запоріжжя, Маріуполь. І потрошки ми почали додавати все більше і більше міст. Почали створювати гори, де більшість наших українців теж перебували під час війни. Потім зродилась ідея створити з Кримом, Євпаторією і Ялтою, тому що це туди, куди ми вже невдовзі повернемося всі. І ну, наш мурашки по шкірі пішли. Тому що це наш дім, і ми всі дуже хочемо повернутися туди як скоріше, щоб усіх нас нарешті було спокійне життя. Це ваша сторіночка, так? Да? Так. Навіть приїзд спочатку. Так.
трошки продаємо камери, трохи є плюкових камер, популярні Олімпуси, Вінолд, є більш професійні камери. Є трохи камер для швидкого друку. Полароїди, Вінолд, Фужіфільм. А ваш інстаграм покажіть? Так, ось мій інстаграмчик називається камера фетиш. Є трошки моїх робіт, моїх фотографій, щоб називатися. Супер. Є? А можна їх якось, щоб фотографії в інстаграм викидати, як їх можна? Так, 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 ви знімаєте плівку, приносите фотолабораторію, ага. Вони вам там відправляють і сканують. І потім вам відправляють на пошту, або там в них є своє облако, і ви звідти скачуєте вже фотографії, супер. Вже в форматі типу просто картинок. І потім вже виставляєте, коли ви хочете. Супер. Тож підписуватись на вас, так? Да. Да? Підписуйтесь на камеру фетиш. Да, зараз камера фетиш здійснює мою мрію. У нас був ось такий фотоапарат «Зеніт». І я постійно відкладала час купити плівку, загалом десь отримати інформацію, як користуватися цим фотоапаратом, загалом плівкою. На це потрібен був час. І тут той момент, коли в них і плівка була, і людина, яка в цьому всьому розбирається, все мені розказали. Пояснили. І саме головне, здійснили мою мрію. Я так хотіла попробувати фотографувати. Я навіть хочу зробити окрему сторінку в інстаграмі для таких фотографій. Подивлюся, що з того всього вийде. І, напевно, кожного разу, коли я знімаю все про кураж, я знімаю ці піджачки цієї дизайнерки. І я ще не купила цей піджак, жодного не, і хоч я постійно хочу його купити. Ви подивіться, зараз вам тільки один покажу. Може, сьогодні щось і прикуплю, буду бачити. Подивіться, яка в мене тут красота. Їх тут багато дизайнерів з піджаками, але вона якась особлива. Це таке. Ось, дивіться. Так. Один із топ-продажів кураж Каштан X Київ. Ще один такий дуже гарньоній. Він дуже класно тримає форму. О, це новий форму. Ваш, так? Да? Так, це новенький. Я ой, обалдіють. Намисно для куражу. Ось розмальований. Є мій фірмовий стиль. Ага, да-да-да, це важливо. Також дуже класно є ще такі з зав'язками. Дуже угу. Класно робляться акцент на талію. Мої улюбленці – піджаки-трансформери. Можна підстібнути блискавку і буде у вас два в одному. Або короткий, або довгий, або і те, і те. Супер. Так. Супер, спасибочки. Дуже вам дякую. Гарного вам дня. Це один із відомих молодих українських брендів – білизни. Я думаю, бачили багато блогерів ці білизни. А це засновник. Так, я презентую відчуття нашої натуральної особливої білизни. Знайди нас на куражі. Дуже гарно. Так, посилання я залишу на ютубі. А як називається? А, ось. Так, зараз змінила назву Лонді. Тепер ми називаємось Лонді, а відчуття це стара. Це на кураж базарі приймає участь мій улюблений бренд «Цвіте Терен». Їх важко не помітити, в них важко щось не купити, тому що цей бренд якийсь такий особливий. Я вкотре говорю це на ютуб-каналі своєму, що мені здається, половину відвідувачів дівчат Кураж Базару ходять в прикрасах Цвіте Терен. І поки я приміряю капелюшок, ви не забудьтеся підписатись на мене, поставити лайки та прокоментувати, якщо вам подобаються мої відео. Загалом будьте активними в мене на сторінці. Я тут ділюся цікавими брендами, дуже корисними явками та паролями, тож стараюсь для вас бути максимум корисною. А тут бренд капелюх самих капелюшків.
Вони постійно також приймають участь на кураж-базарі. І я постійно відкладаю купити в них капелюшок. Я думаю, наступного разу відкладати не буду. Це ще один бренд сумок, який мені вкотре кидається на кураж-базарі. Вони вже неодноразово приймають участь. Дуже вони мені подобаються. Але ці такі сумочки, мені здається, під якийсь образ. І на кожен день точно вони не підійдуть, це на мій погляд. Але вони доволі яскраві і варті уваги. Я тим часом вийшла на вулицю поїсти, також побувати та пофотографувати зіркову алею і загалом роздивитися таку вуличну атмосферу кураж-базару. Я не знаю, хто це, але написано по табличці «Зіркова гадалка». Тож черги тут великої не було, але згодом вона була. Це вже трошечки згодом. Друзі, ну а це черга за портретними знімками. Тобто портрет за донат. Дуже цікава така акція, можна так сказати. Того разу також так само було, я приймала участь. Фотографом був Ліпкос. Мене заманили ці собачки. Їх тут дуже було багато. Зараз вам деякі покажу. Це дуже круто, що дозволяють приходити на кураж з собачками. Вони були різні, різні породи, різної форми. І їх було реально дуже багато. Вони такі милі були, це якийсь шарм додавало. Ну а зараз я вас точно здивую. Це черга, щоб сфотографуватися в дзеркалі з надписом «Тут і зараз». Це круто. І зараз йду до алеї зірок. Так, ви бачите, яка кількість людей на кураж-базарі. Чому я так люблю цей кураж-базар взагалі? Тут завжди велика кількість грошей йде на допомогу. Тут багато донатів. Долучаються зірки, публічні люди. Це, до речі, казка, яка продає свої речі. А якщо фотографуватися зірками, гроші йдуть, тобто фото за донат, гроші йдуть на благочинність. Це, до речі, Леся Нікітюк. Я теж з нею фотографувалася за донат. І вона там столик накрила самогоном. Теж можна було все це купити. А це левели на джипі. До речі, я перший раз про них почула саме на кураж-базарі. Я це сказала трішки голосніше. Там хто стояв поряд з ними, тобто окружили їх. Були навіть в шоці. На мене дивилися, як на інопланетяна, що я їх не знаю. І, до речі, з ними фотографуватись був найбільший донат. Мінімум 500 гривень. Або купуєш якусь річ там від 500 гривень. Футболка тут тільки 4-300. І люди реально купували, донатили, ну, все робили. А це сам Лачин тут гадає і також за донати. До речі, я собою взяла прапор України, який нещодавно купила спеціально для автографів людей, які максимум роблять задля перемоги України. Тут будуть автографи не тільки зірок. Я впевнена, телеграм Лачин пише, багато хто знає, тут без слів автограф мріяла про нього. Альона Гудкова, засновниця кураж-базару. Всі виручені гроші йдуть на благодійність. Тільки зайти на її сторінку. Василій Байдак, гуморист. За його концерти збираються шалені суми і також йдуть на допомогу ЗСУ на всі потреби в даний період. Респект. Я, звісно, автографи ще хотіла попросити в деяких відомих людей, які максимум роблять для перемоги, збирають великі збори, але трішки посоромилась і це мене трішки збило. Продовжуємо далі ділитися українськими брендами. Подивіться, яка красота і як це виглядає гарно. Доброго дня, мене звати Крістіна, це бренд Nodo. Наша ДНК складається з техніки макраме, яке присутнє у наших виробах. Дуже гарно. Так, це ваш бренд, так? Да? Так. І у інстаграмі є. А ще й знижки у вас тут на куражі, так? Так, сьогодні останній день літніх знижок. Дуже гарно. Ви подивіться, яка тут красота, естета. Тут сусіди з сусідом рекламу роблять. Ви подивіться, яка тут красота. Це ж одіявка, так? Так, це ковдри. Це, ви розумієте, з ковдри. Так.
Київ. Ви подивіться, яка красота. Ми взагалі робимо будь-яке місто, ви можете замовити. Місто або село ми робимо на футболках. Обалдеть. Так. Обалдеть. Так, бренд? Сафо, подивіться. Дивіться. Ось. Ви можете взяти і підписатись по тіше QR-код. Друзі, підписуйтесь, дивіться. Не могла не зняти цю красу, ви подивіться. Ручна робота, піс, обалдіть. І коротенько дизайнер. Вітаю всіх, я дизайнер бренду Лимаренко. Я веду Upcycle бренд. Ми працюємо виключно з переробкою. Перероблюємо старі вінтажні речі або речі зі стокових магазинів. На сучасний лад подаємо і в сучасному стилі. Працюємо як з, ось бачите, з тюлями, з чоловічими піджаками. Робимо їх суперстильними, відновлюємо, вдихаємо, тобто друге життя у вироби. Дуже гарно, дуже. Дякую дуже. А ще щось, а со стразиками тими покажіть, будь ласка. Стразиками, так, це наша нова колекція, ми представляли речі ці в Мілані. Розроблювала спеціально для Мілану. Це чисто українська колекція, речі зовсім різні, тому... Ой, покажіть так, з хустинкою, дуже гарно. Там мене трошки видно до зеркаля. З хустинкою це минулорічна колекція. Ми представляли Україну на Стокгольмському тижні моди і розробили цю колекцію у підтримку України, коли почалась війна. Це як альтернатива українській вишиванці. Ми подумали, що так обіграти сорочку також буде цікаво, тому ми запропонували ось в такому варіанті, накинувши хустку на плечі. Круто. Так, бренд. Бренд Лимаренко, да. Українська декоративна косметика, повністю натуральний склад та екологічне пакування. Це у нас нова дитяча лінійка в колаборації з дитячим салоном краси. Це наша основна базова декоративна косметика, крім основних декоративних властивостей, вона має також доглядові. Тобто, якщо, наприклад, це коректор, він не лише замаскує, а ще й зменшить запалення за рахунок активів, які є у складі. Більшість пакування можна використовувати повторно, тобто, якщо це дерев'яна палетка тіней, вона виглядає ось так. Ви можете самі наповнити її відтінками, які будуть вам до душі, для того, щоб всі використовувати. І якщо якийсь відтінок закінчився швидше, ви можете просто його вийняти, додати, і палетка буде знову наповнена. Вам не потрібно буде її викидати лише через те, що закінчився один відтінок. І так само з пудрою, тобто пудра у нас теж замінюється. Ось така дерев'яна палетка, металева шайбочка, яка вставляється в саму палетку. І коли пудра закінчилась, ви можете просто дозамовити рефіл і вставити його в свою дерев'яну палетку. Супер, дякую, це ваш бренд. Ну, а вінтажні меблі бренду Блоха, тут окрема історія. Це моя любов. Мрію мати нову квартиру з їхніми меблями. Ну, стульчики тут від 10 тисяч, але вони того варті. Клас. На Кураж-базарі завжди дуже багато різного вінтажу, одягу, взуття, сумок, посуди. Загалом можна все купити, меблі. Тобто ти заходиш на Кураж-базар і ти вже можеш обставити квартиру і себе вдягнути. Дизайнери з прикрасами, тут окрема тема, тут дуже багато ще й вінтажних прикрас. Просто, ну, мені здається, це саме максимум, що було, я їх навіть і не показала, на жаль, не зняла. А от такі прикраси з бус квіти, це щось неймовірне також. Такий особливий український бренд під назвою «Славна». Чому він особливий? Тому що тут невеличкі вишивки є, і вони ручної роботи. Це щось неймовірне, дуже гарно, стильно, лаконічно, наше українське. І найбільша іскринка, що мені сподобалася в цьому бренді, це якість тканини. Вони просто неймовірні. Це самі можемо створити, да? Так, наприклад, вам сподобався якийсь абстрактний малюнок, або якогось експресіоніста. От. Або це перші малюнки вашої там, дитини, або все, що заходить. Окрім і ви повторюєте це, так? Да? Або ви щось можете намалювати.
таке, щоб воно було в геометричних орнаментах. Ну, тому що, наприклад, оленя з водоспадом, з ялинками я не зможу виконати. А там, де геометрія, там, де абстракціонізм, там, де якісь кола, хвилі, щось таке, то можна. Дякую. Я вам дякую. Тож бренд займається виготовленням декоративної косметики. Їхній бестселер – це мультитаски. Він є представлений в 6 кольорах. Наноситься на щічки, губи і на повіки. Да, я вас бачила в інтернеті, все зрозуміло, це те, що наносимо. Три в одному, да? Так, так, так. А скільки коштує? Мультитаски. 430. Ага. Ось це літні такі новинки. Це хайлайтер або ілюмінайзер. Два в одному, залежно, як будете його наносити. А це сяючі рум'яна. І тим часом, поки всі скупляються, продають на кураж-базарі, виселяються, п'ють там сидри, каву, їдять бутерброди в лекторії. Проводяться лекції реально корисні і блогерів, і загалом лікарів, психологів, сексологів, бренд-менеджерів, волонтерів, дуже багато різних людей. І зараз я вам показую повний зал. І всі слухають Ліру Бородіну про особистий бренд. Респект, вона загалом молодчинка. На кінець, я зараз знаходжуся вже в пустому залі для психологів. Тут психологи від фонду Маші Єфросінньої, які надавали безкоштовну психологічну допомогу. Друзі, а я всім говорю до зустрічі, тому що після цього відео ще будуть наступні і наступні відео. Я буду продовжувати вести свій YouTube-канал, мені це дуже подобається. Але без вашої активності, трішки мотивації важкувато дається. Тож будьте активними, підписуйтесь, коментуйте. А буде дуже багато чого подалі цікавого.